В Одесі планують перейменувати 96 вулиць та провулків. Про це стало відомо після чергового засідання історико-топонімічної комісії міської ради. За словами її члена Олександра Бабіча, було вирішено прибрати назви на честь майже всіх російських та радянських письменників, які не мали відношення до Одеси. Зокрема, Блока, Шолохова та Грибоєдова. Крім того, з мапи міста зникнуть топоніми на честь радянських свят та білоруських та російських географічних назв. А як ви ставитесь до цих перейменувань та появи яких топонімів в Одесі хотіли б побачити? Не, ну я не ставила перед собой такую задачу, точно какие улицы, но я за, что мы должны, как говорится, свою Украину поддерживать во всем. То есть действительно, если эти люди ничего не несли, наш город в частности, то надо и ликвидировать эти названия улиц, я так думаю. Идет вопрос сильный за снос Катерины, которую многие нам проповедовали много лет, что она построила Одессу, это полная ересь, ерунда полная. Поэтому ее тоже, в частности, я за, чтобы ее сняли. Ні, мені, скажімо так, зараз це не на часі, скажімо так, тому що це все перейменування, це ж не тільки змінити табличку на будинку, це ж все кошти і не маленькі кошти. Тому, ну, я розумію, скажімо так, настрій одеситів, настрій українців, і перейменовувати треба, а не зараз. Тобто, коли вже настане мир, коли вже почнеться відновлюватись країна, ну, тоді можна цим питанням і зайнятися. Ну, це моя думка. Скажу, я віддала сьогодні в інтернеті, що будуть перейменовувати, але я конкретно повністю зі списком не ознайомилася. Ну, то, що стоїть, да, переименовывать в честь наших новых героев, защитников нашего Отечества. Ну, конечно, вот на сегодняшний день памятник Екатерины – это притча во языце для всего города и всей страны. Ну, у нас есть местные власти, которым виднее, что в первую очередь сделать для города, что во вторую. Если честно, я считаю, что вообще было бы правильно улицы переименовать как за границей. 1, 2, 3, 4. Потому что сейчас одна история, потом другая история. Да, я полностью согласна, что надо переименовывать. Но мне кажется, в такое тяжелое время можно заниматься более чем-то другим и вкладывать в это деньги. Потому что вот, например, у меня бабушка и дедушка, дети войны. То и я, если честно, не знаю, где им получить гуманитарную помощь. Куда я не обращаюсь, все говорят, для переселенцев, они 36-го и 37-го года. Может быть, как-то надо помогать вот этим людям, которые мы предлагаем ли им выехать, что, может быть, им за границей будет лучше, чем здесь. Нет, они говорят, мы одну войну пережили и сейчас переживем. Я согласна, что надо переименовывать, но это все-таки большие финансовые затраты, и можно бы с этим повременить, и если есть лишнее какое-то финансирование, либо непосредственно помогать таким пожилым людям, либо направлять непосредственно на армию, чтобы они молодцы, они в таких условиях находятся. Честно, как для меня, это банальное списывание денег, потому что это не имеет, по сути, для общего мировоззрения никакого смысла. Это только доставляет проблемы людям, потому что переделывать документы и прочее – это крайне большие финансовые вложения и вложения времени. Я чесно скажу, що хотілося б гораздо, ну, набагато більше чогось українського в Одесі, тому що для мене Одеса – це українське місто, але його зовнішній вигляд про це не каже. І насправді і внутрішній стан кожного одесита, ну так, кожного це, якщо про всіх казати, десь на 50%, незрозуміла і незрозуміла позиція Одеси. Якщо ми будемо бачити хоча б від нашої влади якісь дії для того, щоб ми побачили, що Одеса – українське місто, більше українське, ніж наразі ми можемо бачити, буде набагато краще. Тому я за те, щоб в нас було більше українських назв вулиць, більше українських пам'яток, і більше поглиблення вивчення саме української культури, а не хочеться так, щоб Одеса кричала про те, що це місто має саме тільки російське минуле. Давайте шукати українське майбутнє, а не згадувати російське минуле.